Всім доброго здоров'я, це друге відео, і я думаю, що найцікавіша тема – куди ж йдуть мільярди? Куди йдуть мільярди львівського бюджету? І зараз доповідає Ірина Михайлівна Маруняк, це була доповідь 22 січня перед депутатами в процесі обговорення бюджету розвитку на 2021 рік. Не забувайте підписатись на канал, тому що тут далі буде ще більше цікавої інформації, тому підписуйтесь на канал і дивимось виступ Ірини Михайлівни Маруняк, заступника міського голови з питань житлового господарства та інфраструктури. І в цьому відео ви побачите, куди йдуть гроші, скільки на районній адміністрації передбачається, точніше, пропонується передбачити, і для чого підприємствам комунальним стільки грошей. Зараз Ірина Михайлівна якраз нам про це і розкаже. Добрий день, шановні колеги. Якщо ми говоримо про блок житлово-комунального господарства, то є декілька важливих напрямків. Перший – це є департамент житлового господарства, другий – це районні адміністрації, це третій – це є наші підприємства, які підпорядковані департаменту житлового господарства. І я б хотіла вам надати інформацію по цих всіх блоках. Якщо ми говоримо про районні адміністрації, то на 2021 рік пропонується, щоб їм було виділено 189 мільйонів гривень, на ЄБІДУ для наших підприємств 389 мільйонів гривень, і на КАПЕКСи, це є капітальні видатки, 195 мільйонів гривень. По департаменту житлового господарства на житлове господарство 50 мільйонів гривень і на дорожнє господарство 80 мільйонів гривень. По районних адміністраціях ви маєте можливість бачити на презентації про те, що три райони – це Личаківський, Шевченківський і Залізничний – мають по 33 мільйони. Це пов'язано з тим, що до цих районів доєдналися певні села і населені пункти в зв'язку з створенням ОТГ, і додано ще 3 мільйони для того, щоб виконувалися певні роботи в цих населених пунктах. І крім цього, є заборгованість 16 мільйонів 258 тисяч гривень. Так от, ми плануємо перше, щоб погасити оцю заборгованість, тобто є об'єкти, які виконані, єдине, що в кінці року бракувало коштів і не оплачені. Далі є перехідні об'єкти. Перехідних об'єктів районних адміністрацій є на 44 мільйони гривень і планується виконувати роботи на нових об'єктах. Таких об'єктів у нас є 120 мільйонів гривень. Наступне – це є департамент житлового господарства, дороги і велодоріжки. Тут передбачено є 80 мільйонів. Якщо говорити про структуру і про те, як вони розподіляються, то ви бачите, що 50 мільйонів – це є заборгованість. Яка це є заборгованість? Це є 34 мільйони боргу за вулицю Миколайчука, яка зроблена і не оплачена. І 11 мільйонів – це ті кошти, які необхідні для завершення цієї дороги. Крім цього, є боргу 15 мільйонів – це є вулиця Орлика. Також необхідно оплатити за роботи, які вже виконані, від вулиці Миколайчука до лікарні швидкої допомоги. Також в тих 80 мільйонів гривень входить три велодоріжки, які також ми плануємо продовжувати виконувати. Це є Княгині Ольги. Ми плануємо цього року її завершити. І на цю доріжку передбачено 1 мільйон 800 тисяч гривень. Також є велодоріжка на проспекті Чорновола. Ми продовжуємо її також того року виконувати ці роботи. Передбачено 10 мільйонів гривень. І велодоріжка на вулиці Сяєва. Також передбачено в департаменті житлового господарства видатки для того, щоб можна було проєктувати об'єкти. Це є 2,5 мільйони гривень. Якщо ми говоримо про світлофорні об'єкти і освітлення, це є світлофор, ми плануємо зробити на Княгині Ольги. Також ми плануємо зробити реконструкцію мережі зовнішнього освітлення вулиці Лисиничі і Підбірці. Плануємо встановити 100 опор і освітлити даний населений пункт в зв'язку з тим, що цей населений
населений пункт ввійшов ОТГ, і там зовсім немає освітлення. Наступне – це житлове господарство. Я б також хотіла зупинитися і розповісти вам, яка зараз ситуація і на які об'єкти ми плануємо виділення коштів. Перше – це є 10 мільйонів у боргу. Це є заборгованість за те, що ми зробили і багато об'єктів згідно програми, яка прийнята 4 квітня 2019 року. Це є співфінансування, це є кошти, які ми виділяємо і даємо на будинки, які списані з балансу місцевих рад, і там є дольова участь мешканців. Там є заборгованість 5 мільйонів, і 5 мільйонів ми будемо мати для того, щоб нові об'єкти цього року розпочати. Також це і модернізація ліфтів, передбачено 7 мільйонів гривень, 2 мільйони з лишнім там є боргу, і також 5 мільйонів ми будемо мати для того, щоб ремонтувати і якісно, капітально і модернізувати ліфти, які є в ОСББ і в інших будинках. Також у нас передбачені кошти на розпуск електроенергії – 3 мільйони гривень. Це є перехідні об'єкти, об'єкти, по яких вже зроблені проекти у 2020 році. В 2021 році ми їх будемо завершувати. Передбачені кошти для завершення капітального ремонту аварійного будинку на вулиці Личаківській, 60. І крім того, Фурманська, 8 – це є об'єкт, який необхідно також цього року завершити. Це не новий об'єкт. Також передбачені кошти для його завершення. Нечуя Левицького, 15, це є каналізація, яку треба також цього року завершити. Тому по інформації, яку я вам надаю, ви бачите про те, що нових об'єктів практично є мінімум, в основному це є об'єкти, які ми завершуємо. Я не можу не сказати про об'єкт на вулиці Підголоску, 22, це є будинок АТО, і ми плануємо на 7-му поверсі даного будинку замість нежитлових приміщень облаштувати житлові приміщення. Для цього нам необхідно 4 мільйони гривень, ми передбачаємо частину 2 мільйони гривень для того, щоб там облаштувати 9 квартир для учасників АТО. Також ми плануємо придбати ще одну квартиру для того, щоб можна було відселити мешканців з вулиці Колодійської. Станом на зараз з двох квартир мешканців відселені, одна квартира є вільна. Якщо ми відселяємо ще мешканців з однієї квартири, це треба купити однокімнатну квартиру, передбачено 900 тисяч гривень. Ми тоді повністю даний будинок зможемо людей відселити і даний будинок загосподарювати в той спосіб, в який скаже управління комунальної власності і, звичайно, ви, шановні депутати. Наступний блок питань – це є ремонт капітальний доріг за запозичення, за облігації. Залишок облігацій становить 314 мільйонів гривень, 390 тисяч гривень. На ці кошти ми плануємо виконати наступні роботи, завершити об'єкти. Зокрема, це є вулиця Шевченка від Ярослава Мудрого до Залізничної. Далі вулиця Богдана Хмельницького, вона є розпочата, її треба також завершити. Вулицю Степана Бандери необхідно також завершити перший етап. Це від вулиці Чупринки до Антоновича. Ми цього року плануємо завершити і плануємо також, якщо дозволять нам фінансові можливості, продовжувати дану вулицю до ремонт до вулиці Городоцької. Далі це є вулиця Пекарська, це є вулиця Личаківська до вулиці Букової. Також треба там тротуари ще облаштувати і завершити виконання робіт. Тому це є ці об'єкти, які станом на 2021 рік підлягають ще капітальному ремонту, і вони є перехідні. Нових об'єктів тут немає. Наступне, що стосується наших великих підприємств. Є структура внесків в статутні капітали львівських комунальних підприємств. От ви бачите на діаграмі. Тут є все. Тут є гарантії, тут є лізинг, тут є ПДВ, тут є капекси, тут є ЄБІДА. Операційний фінансовий результат. Він якраз відображає, скільки є грошей до сплати податків, до отримання дивідендів і до сплати амортизації, до відрахування амортизації. І цим показником ми користуємося вже декілька років, якраз показати, наскільки підприємство потребує додаткової фінансової підтримки. І більшість от цих 389 мільйонів – це якраз невідповідність тарифу витратам, які несе підприємство.
Тому тут знову таки питання, я чому постійно наголошую про це, що з одного боку це питання суто менеджерське, з іншого боку це політичне питання, тому що всі тарифи в нас є політизовані. І якщо це буде єдина думка з депутатами, і депутати скажуть, а давайте ми не будемо витрачати 389 мільйонів на те, щоб гасити різницю тарифу і витрат. Давайте все-таки ми це включимо в тариф. То я думаю, що ми зможемо це зробити в якийсь певний час, але знову ж таки, ну, є різні ситуації. Та якщо НКРЕ погоджує Національна комісія, то тут буде складніше. З точки зору транспорту це простіше, це рішення виконавчого комітету, це певна процедура, яка триває 2-2,5 місяці, і ми можемо коригувати ці тарифи. Але це має бути все-таки політична воля. Якщо ми готові, то ми йдемо. Друге питання, яке дуже часто обговорюється, це наскільки правильно побудована структура витрат. Скільки людей, як ремонтується, що робиться, ну, умовно, наскільки ефективно витрачають кошти. Тут так само, напевно, треба вже залучати якісь комісії незалежні для того, щоб це було перевірено. Тому що дуже часто на тому такі загальні фрази «неефективно», «неправильний менеджер», «неправильний керівник» – це все ні про що. Та? Ніхто не хоче поглиблюватися в ті цифри, в розрахунки. І от на тому рівні загальних фраз ми і лишаємося. Але тут дійсно треба брати одне за одним підприємство і перевіряти. Тому що я переконаний, що за 3 роки з точки зору оптимізації витрат було дуже багато зроблено. Але зараз це все піддається сумніву. Та? І це, звісно, що шкода. Тому, якщо немає довіри, треба перевіряти. Якщо немає часу перевіряти, тоді має бути довіра і рухаємося вперед. Тоді коригуємо тариф. І я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що наші підприємства, вони мають кошти не тільки на ЄБІДу, а це є зарплата, це є податки, це є також електроенергія. І не тільки для виконання певних капітальних робіт, але в ці суми, які у вас є, входить, ще раз підкреслюю, гарантія, лізинг, ПДВ. Левова частка, ви бачите, є, це сірим кольором відзначено, це є ЄБІДА. Також гарантії голубеньким кольором. І тому, якщо говорити і порівнювати, скільки коштів куди вкладається і скільки коштів потрібно давати для наших підприємств, ви бачите, що це є загальна сума 1 мільярд 246 мільйонів гривень, 684 тисячі. Далі. Я б хотіла вам розповісти про розподіл внесків в статутні капітали ЛКП по кожному підприємству, що ви бачили детальну інформацію, і, можливо, буде менше потім питань до мене в зв'язку з тим, що вас багато є і цікавлять питання стосовно роботи наших підприємств. Так от, якщо ми говоримо про гарантії, то «Львівавтодор» передбачено на 2021 рік 201 мільйон гривень. Це є дороги, це є квиток і це є також трамвай на Сихів. Наступне, якщо ми говоримо про «Львівтеплоенерго», передбачено 71 мільйон гривень, це є гарантії, це є ІТП, які ми зараз також встановимо в Сихівському районі, встановлюємо, і ми плануємо до кінця 2022 року встановити 409 ІТП. Наступне – лізинг. «Львівавтодор», лізинг 491 тисяча, це є «Сілкот Блю», машина, яка зараз добре працює, особливо в зимовий період часу і весняний період часу, ремонтує ямки на дорогах, тому це є кошти, які передбачені і необхідно оплачувати. Наступне, «Львівводоканал», 32 мільйони, це є оплата за лічильники загальнобудинкові, які встановлює водоканал, і 50% лічильників вже встановлені. Наступне, Шевченківський район, також це є лізинг, 7 мільйонів 800, це є техніка, ви пам'ятаєте, що ми придбали техніку в лізинг, і добре, що ми її придбали, зараз зима показує, що дуже вона себе гарно виправдала в теперішню зиму, і я думаю, в майбутньому буде виправдовувати. Це є, ми придбали 10 одиниць техніки, 2 порохотяги великих, 2 порохотяги малих, і також ми придбали ще і 5 мазів, і
один трактор. От за це ми оплачуємо також лізинг. Наступне, АТП-1, 111 мільйонів гривень лізингу. Це є за 150 автобусів, які ми придбали, і ми оплачуємо лізинг. Цей лізинг є з березня місяця до кінця цього року. Тут кошти передбачені. Наступне, про що я б хотіла вам сказати, це є ПДВ. ПДВ, ми бачимо, Львівавтодор, 75 мільйонів гривень. Це є місцевий внесок за е-квиток і ПДВ за е-квиток. Львівводоканал, ПДВ, 30 мільйонів гривень. Це є біогаз, проект біогаз. Далі, якщо ми говоримо про наступне підприємство, це є Львівелектротранс, 41 мільйон, це є низькопідлогові трамваї, які ми придбали, 10 трамваїв, зараз необхідно оплачувати ПДВ. І 93 мільйони, це є АТП, також це є ПДВ за автобуси. Так, для того, щоб, може, не всі знають, що таке АТП, Теплоенерго зараз встановлює індивідуальний тепловий пункт, та, це називається АТП. І це покращує ефективність використання коштів, зменшує витрати, відповідно зменшує у майбутньому зменшить тарифи та на подачу теплої води. Також хочу пояснити, що таке ПДВ. Зазвичай банк кредитує без ПДВ, без податків на додану вартість. Тому ПДВ додається як місцевий внесок в цю закупівлю, та в тому числі і трамваї. Є 12 мільйонів євро кредиту, і що більше тої ціни плюс ПДВ платить місто. І тому це закладається, тому що ви знаєте, що зараз ідуть якраз авансові платежі на трамваї. Перший внесок був в грудні, в лютому-березні має бути другий внесок. Відповідно, це планується для того, щоб частка ПДВ із міста йшла. Далі ви бачите на наступному слайді розподіл внесків в статутні капітали львівських комунальних підприємств. Насправді, якщо ми дивимося про наші підприємства і аналізуємо, а як поповнюються їхні статутні капітали, і крім цього гарантії ПДВ і облігації, які є, то станом на сьогоднішній день ми бачимо, що ПДВ, якщо ми бачимо Львівавтодор, подивимося на діаграму, то в основному кошти йдуть на ПДВ і кошти йдуть на гарантії. Ви бачите, що на ЄБІДу йде мінімум грошей. Якщо ми говоримо про Львівводоканал, то на капекси передбачено, от жовтим позначено, передбачена левова частка коштів. Чому? Тому що необхідно міняти мережі, необхідно також втілювати в життя проєкт біогаз, необхідно також вкладати гроші в очисні споруди. Тому ви бачите, яка є різниця між підприємствами, про які я зараз говорю. Наступне, Львівтеплоенерго. Львівтеплоенерго, отут левова частка є ЄБІДА. Це є зарплата, це є електрика, це є податки. А чому? Тут є тарифна політика, тарифи. Тому що станом на сьогоднішній день ми маємо тариф теплоенерго 19-го року. І зарплата в цьому тарифі передбачена 5100. А ми зараз оплачуємо зарплату людям, які працюють в теплоенерго, забезпечують нас гарячою водою і теплом, 10 тисяч гривень. Тому це є оця різничка, яка дотується з бюджету. Наступне, Львівелектротранс, також ви бачите про те, що є кошти, це є ПДВ і також є ЄБІДА, це означає, що необхідно також дотувати для того, щоб люди отримували зарплату і належним чином підприємство працювало. АТП-1, бачимо, ПДВ раз, лізинг також необхідно оплачувати, автобуси, це є помаранчевим, ви можете бачити. І трошечки отут є коштів, які ми дотуємо, АТП-1, але левова частка, це є ПДВ і це є лізинг. Що я хочу сказати цією діаграмою, що до кожного підприємства має бути індивідуальний підхід. Нема стандарту, нема одинакового підходу, тому що є підприємства, і вони по-різному працюють, вони по-різному себе забезпечують, і по-різному треба їх дотувати. І є об'єктивні причини, для чого їх треба дотувати, про що я хочу сказати в наступних слайдах. Далі. Якщо ми говоримо про 2020 рік, то загалом профінансовано для наших підприємств є 1 мільярд 18 мільйонів гривень 360 тисяч.
Тут також ви бачите по діаграмах, що кошти йшли на різні статті видатків. На ПДВ, на лізинги, на ЄБІДу і на капекси. Наступне. Якщо ми говоримо про ЄБІДу, зарплата для наших підприємств, податки, електрика, то ми можемо говорити про те, що найбільше коштів виділяється в теплоенерго. Я вже говорила про причини і також ще далі вам розкрию більш детально цю тему. Далі ми Львівводоканал також передбачено 55 мільйонів гривень для того, щоб оплачувати операційну діяльність і щоб люди також могли належним чином працювати. Львівелектротранс також передбачено є 50 мільйонів гривень. Далі. До 1 листопада кожне підприємство має подати в управління економіки департаменту житлового господарства свій фінансовий план. Управління економіки і департамент аналізує правильність фінансового плану. В фінансовому плані є доходи, є видатки. Відповідним чином ми працюємо кожен рік, починаючи з 2019 року, згідно фінансових планів. Так от, якщо аналізувати фінансові плани, скільки нам коштів треба для наших підприємств об'єктивно на 2021 рік, це є 783 мільйони гривень 364 тисячі. Чи це є багато? Так. Але це є цифра об'єктивна, яка є в фінансових планах, яка проаналізована, проконтрольована управлінням економіки і департаментом житлового господарства. Зараз на сьогоднішній день в проєкті бюджету є кошти у сумі 389 мільйонів гривень. Тобто в проєкті бюджету передбачено 50% від потреби, яка є в фінансових планах. Якщо вас буде цікавити, то ми фінансові плани можемо вам показати, можемо розказати. Вся інформація є доступна і є в управлінні економіки, і також є на сайтах наших підприємств. Ще раз хочу звернути увагу на цей слайд. Тут якраз говориться про те, що підприємство, кожен директор розраховує, скільки йому потрібно коштів, щоб працювати добре, а фактично з тих грошей тільки половина передбачається. І далі кожен має думати, як це зробити, той самий прекрасний результат за менші кошти. По Львівавтодору можу сказати, що для впровадження нормального електронного квитка треба 60 мільйонів. Сьогодні є тільки 35 мільйонів. Та? Знову таки, чому є? Тому що є потреб на значно більшу суму, ніж ми бачимо, буде в бюджеті. Тому, відповідно, треба думати, як досягати той самий результат значно меншим коштом. І це задача не завжди, яку можна виконати. І далі Ірина Михайлівна розказує вже детально, як і на що будуть йти кошти по кожному окремому підприємству. Давайте подивимось. Я б хотіла більш детально зупинитися по кожному нашому підприємству стосовно їхніх доходів, видатків і чому ми маємо дотувати наші підприємства. Так от, якщо ми говоримо про теплоенерго, то необхідно, згідно фінансових планів, їм виділити дотації у сумі 460 мільйонів гривень. Це є ЄБІДа, це є зарплата людей, електроенергія і податки. Чому? Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день не прийнятий публічний договір, який вже не підписаний, вірніше, президентом Зеленським, публічний договір, закон, який говорить про цей публічний договір, який прийнятий Верховною Радою в двох читаннях. Цей закон має номер 2258, який би нам дав можливість застосувати тариф, який вже двічі в нас відкоригувало і підняло НКРЕ. Відповідним чином, станом на зараз, ми маємо отаку проблему, що треба дотувати дане підприємство, тому що нового тарифу ми застосувати не можемо. Закон про житлово-комунальні послуги говорить, що ми можемо укладати індивідуальні колективні договори, але через 5 місяців після закінчення карантину. Ми не можемо зараз договори укладати нові, публічного договору в нас немає, тарифи ми застосувати нові не можемо.
Тому люди за 5 тисяч працювати не можуть, і через то необхідно дотувати Львівтеплоенерго. Ще одну річ я вам скажу, це є тарифи на газ. Якщо ми говоримо про транспортування газу, то теплоенерго в місяць необхідно оплачувати 28 мільйонів гривень. Не залежить, чи це є літо, чи це є зима, 28 мільйонів гривень. І тариф цього не покриває. Тому станом на зараз є прогалина, яку треба нам допомогти надати підприємству, щоб воно працювало, щоб ми забезпечили життєдіяльність міста. Ще одна річ, я вам наведу приклад. В літній період часу теплоенерго має дохід 13 мільйонів. Структура тарифу теплоенерго є наступна. Якщо ми беремо всі доходи, які є в теплоенерго, то їм лишається 30% тільки на зарплату, податки, розвиток, ремонти, а 70% – це є газ. І тому отих 30% в літній період часу – це є 13 мільйонів гривень. А оплатити теплоенерго має 25 мільйонів – зарплату людям, 28 мільйонів – транспортування газу, 5 мільйонів гривень – це є електроенергія. 58 мільйонів. Якщо ми віднімемо від 58 мільйонів, це є видатки, а доходи в нас є 13, нам рве в літній період часу 45 мільйонів гривень. Чи є тут щось таке, чого ми можемо не платити? Немає. Все необхідно оплачувати. Ірина Михайлівна, давайте ми на цьому моменті зупинимося трохи детальніше, колеги. Я просто ще раз спробую пояснити. Ви бачите зараз динаміку доходів підприємства помісячно. І суть така, що в літній сезон, відповідно, коли нема опалення, дохід менший. Існує сьогодні формула розщеплення, так звана, яка каже, що 30% доходу залишається на підприємстві, а 70% йде в фонд стягнення заборгованості за газ. Відповідно, коли в нього дохід в зимові місяці 200, 250, 217 мільйонів, то 30% – це маєте там 70-80 мільйонів, які йому залишаються. І він може перекривати свої витрати по заробітній платі, по електроенергії, по всьому. Але коли йде літній оцей період, де в нього дохід 30 мільйонів, відповідно 30% – це вже 10 мільйонів. І 10 мільйонів йому недостатньо, бо в нього тільки фонд оплати праці набагато більший. Це перша причина. І друга причина, на чому акцентувала Ірина Михайлівна, це тарифи. Сьогодні тарифи даного підприємства зарегульовані державою. Тобто є НКРЄ, яке встановлює, погоджує розмір тарифу. НКРЄ погодило, але уряд не дав механізму. І по факту, навіть якщо нам НКРЄ погодило, ми не можемо застосувати новий тариф. І то, про що йде мова, що зарплата, яка сьогодні заложена в тарифі, 5 тисяч гривень. А за 5 тисяч гривень вже ніхто не може працювати. Тому, відповідно, ми для того, щоб тримати людей, ми мусимо виплачувати середня зарплата по теплоенерго. Скільки там? 12 чи скільки тисяч гривень? Середня 10. 10 тисяч гривень. І, відповідно, цю частину зарплати також треба перекривати. І ці дві проблеми тягнуть на то, що для того, щоб це підприємство утримати на плаву, то в цей рік мінімум, щоб виплачувати фонд заробітної плати і щоб була оця гаряча вода літом, це все, то нам треба мінімум 180 мільйонів, 170-180 мільйонів 170. Цього року. Це щоб тільки ті статті закрити основні. От є керівник підприємства, який може пояснити цю ситуацію більш детально, і з цим щось треба робити. Це дуже важливо. Та сама ситуація по залізничному теплоенерго, зараз ви будете бачити. Це, що стосується от тепла в місті Львові, отакі основні проблеми. Ще одна річ, про яку я вам хочу сказати, що дуже складна ситуація є в містах України. Якщо міська рада не дотує, не допомагає підприємствам теплоенерго. Станом на зараз в Дніпро гаряча вода повністю відсутня, тобто не подається і взимку, і влітку. Якщо ми говоримо про Рівно, надається тільки за графіком. Крім того, є міста Житомир, Івано-Франківськ, Чернівці, Херсон, Кропивницький, Миколаїв. На літній період часу гаряча вода не дається в зв'язку з тим, що дотації з бюджету є мінімальні або взагалі не даються. В Ужгороді перейшли на автономне опалення. І зараз в Івано-Франківську також йде мова про те, щоб почати переходити на індивідуальне опалення. Тому ситуація важка є не тільки в теплоенерго, залізничне теплоенерго в нас, в місті Львові, але і по цілій Україні.
Тепер я б хотіла, щоб ви, я вже частково сказала, основні причини грошових втрат та збитковості Львівтеплоенерго. Перше – це є тариф 2019 року, друге – це є зарплата 5 тисяч гривень, 5700. І крім того, збільшення вартості газу за транспортування. Транспортування коштувало 90 копійок, зараз коштує гривня 80, і тому станом на зараз це є практично в 1,7 рази збільшилася вартість транспортування. Чи є це в тарифі? Немає. Чи треба дотувати? Треба. Газ треба? Треба. Наступне, я би хотіла також зупинитися на капексах, це є кошти, які необхідно для наших підприємств, для їхнього розвитку і для того, щоб вони вирішували питання, які стосуються кап-видатків. Це є перша реконструкція підвальної газової котельні на вулиці Самчука. Там є котли старі 60-70 років, і тому необхідно їх поміняти, зробити реконструкцію для того, щоб ця котельня також економила кошти. І економію ми також вирахували. Економія буде тоді становити 724 тисячі гривень. Наступне, це є реконструкція газової котельні на вулиці Личаківській, 81. Це є п'ятиповерховий будинок, котли 70-х років, також є старий, і економія буде становити після реконструкції 733 тисячі гривень. Також ми плануємо ліквідувати підвальну котельню в будинку на вулиці Східній, 7, там є тільки 8 квартир, і ми плануємо це зробити цього року. Також економія коштів буде складати 682 тисячі гривень. Також ми плануємо зробити реконструкцію економайзера. Це є в котлі номер 6 автоматизація і котел номер 9. Плануємо також модернізувати і відремонтувати 8-й котел. Це дасть можливість також нам зекономити кошти. В рамках реалізації проєкту ІТП нам необхідно поміняти також мережі. Яким чином? Що зараз до будинку йде дві труби, яка дає, одна труба, яка дає гарячу воду, друга труба, яка дає холодну воду. Але в зв'язку з тим, що ми у будинку встановлюємо ІТП, нас має бути тільки одна труба, яка дає холодну воду. І тому ці кошти необхідно для, власне, проведення такої реконструкції, модернізації. Відповідним чином ми міняємо мережі і також покращуємо наш стан мереж в теплоенерго. Для цього необхідно 15 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про теплові мережі, то передбачаємо кошти 8 мільйонів для їх заміни. І всього на капекси передбачено 38 мільйонів гривень. Наступний блок питань – це «Залізничтеплоенерго». Причини тут є подібні, тоді я, може, не буду зупинятися на «Залізничтеплоенерго». Єдине, я б хотіла сказати про капекси. Тут передбачено кошти на вулицю Широка, це є реконструкція котельні, також котли 70-71 року, і передбачено, ми плануємо передбачати кошти 11 мільйонів 500 тисяч гривень для модернізації даної котельні. Водоканал. Ви бачите про те, що нам необхідно згідно планових фінансових планів 80 мільйонів, а є 55 мільйонів, то є недостатньо для того, щоб працював якісно водоканал і достатньо було коштів для покриття видатків по ЄБІДІ. Якщо ми говоримо про динаміку доходів Львівводоканалу, ви бачите про те, що січень, лютий, березень, от маємо графіки, план є синім відзначено, і фактично кошти, які поступали в нас січень, лютий, березень, квітень. Якщо ми говоримо вже, це коронавірус і також впливає на дохідну частину водоканалу. Наступне – це є причини грошових втрат та збитковості водоканал. Перше – це є втрати води. Це є 120 мільйонів гривень в рік. Втрати води – це є скриті витоки і це є також крадіжки води. Для того, щоб не було крадіжок води, зараз водоканал активно ставить лічильники і планує також до кінця наступного року лічильники всі встановити для того, щоб був якісний облік води. Треба сказати також про те, що якщо ми
в 2017 році мали втрати води 53,4%, то в 2020 році маємо 45%. Зменшилося на 8%. Як на мене, це є дуже великий відсоток, і треба віддати належне водоканалу, що вони міняють інженерні мережі, вони шукають і знаходять скриті видоки, і крім того, вони на ЦТП також поставили лічильники, які відслідковують також втрати води, і вони можуть бачити, де ці втрати води, і також їх ліквідовувати. Далі, дебіторська заборгованість водоканалу. Це є 270 мільйонів гривень. Зокрема, 132 мільйони – це є зона депресійної лійки. Ви знаєте про те, що у нас є 65 сіл депресійної лійки. 34 села, вони входять в саму депресійну лійку, і ми, власне, передбачаємо, що 1,5 куба буде даватися людям для того, щоб вони не оплачували, верніше, безоплатну воду, а за решта води вони будуть оплачувати. Крім того, з сіл депресійної лійки ми плануємо, що 31 село буде виключено, я думаю, що цього року, тому що є відповідні заключення відповідних інституцій, що ці села не повинні входити в зоні депресійної в зону депресійної лійки. Римбут 29 мільйонів гривень, це є заборгованість за, власне, також депресійну лійку. 40 мільйонів гривень, це є заборгованість теплоенерго. Чому вона виникла? Тому що надається холодна вода тепловикам, вони цю воду підігрівають, надають людям, але поки що за холодну воду не оплачують. Ми плануємо цього року ці питання відкоригувати, що вже відповідним чином кошти оплачувалися. Ну і 6 мільйонів гривень, це є сміттєві села, також є заборгованість. Наступне, це є капекс Львівводоканалу, це є підготовчі роботи для втілення проєкту «Біогаз», необхідно підвести мережі, необхідно також, щоб була повністю ділянка облаштована, а саме, якщо необхідно, будівлі треба демонтувати деякі треба також там модернізувати, інженерні мережі підвести, і для цього треба 17 мільйонів 500. Наступне, це є реконструкція наших очисних споруд. Для цього ми передбачаємо в бюджеті 15 мільйонів гривень, і це є наш внесок міста, який ми маємо і зобов'язані також внести як часточку для реалізації проєкту щодо очисних споруд. Якщо говорити по правді, то ця сума має бути 50 мільйонів, але виділяємо 15 мільйонів. Далі. Реконструкція хлораторних насосних станцій. Ви знаєте, що зараз ми перейшли частково на гіпохлорид. Це є зроблено Винники, Збойща, Старе село і частина Франківського району і Збойща мають воду вже без хлорки, а з гіпохлоридом. Ми плануємо, що в 2021 році також перейдуть на гіпохлорид наступні станції. Це є Карачинів, Будзень і Глинаварія. Наступне – це є ремонт магістральних водогонів. Передбачаємо 20 мільйонів гривень, хоча якщо говорити по правді, то необхідно 100-150 мільйонів, але бюджет у нас такий, що є обмеження і можемо передбачити 20 мільйонів гривень. І також на заборгованість, яка є в Львівводоканалу, передбачаємо 10 мільйонів гривень, хоча заборгованість складає набагато більше – 54 мільйонів. Наступне підприємство – це «Львівелектротранс». Якщо говорити, знову ж таки, про фінансові плани, необхідно для належної роботи підприємства 70 мільйонів, ми передбачаємо в бюджеті 50 мільйонів гривень. В зв'язку з ковідом, станом на сьогоднішній день, на 40% зменшився пасажиропотік. На цьому слайді хочу звернути увагу, що фактично операційна діяльність покращувалась до пандемічного року. Зокрема, у Львівелектротрансі. І ми розуміли, як вивести цю планку вже до нуля і може навіть десь піти в операційний прибуток, тому що, знову-таки, це операційний прибуток, це не той прибуток, який вважається згідно бухгалтерського обліку України. Це мається на увазі, що підприємство більше не потребувало би дофінансування на операційну діяльність, тобто зарплату, електроенергію, поточні ремонти, ремонти приміщень, це би все виконувалося за рахунок обігових коштів підприємства. І ви бачите, що за минулий рік з 23 ми впали на мінус 70. І це якраз пов'язано з тим, що надзвичайно був важкий рік для транспорту загалом і Львівелектротрансу зокрема. І далі, бачите, планка майже така сама на наступний рік.
І ми тут маємо знову-таки вирішити, що нам робити при тому зменшеному пасажиропотоці. Чи ми рухаємося на збільшення транспорту, чи ми рухаємося на зменшення, чи ми рухаємося на збільшення тарифу. Як правильно в тій ситуації рухатись. І це знову-таки має бути спільне рішення. І крім того, на 35% зменшилася виручка Львівелектротрансу. І це пов'язано також з тим, що на сьогоднішній день треба також дотувати Львівелектротранс. Ви знаєте, що станом на сьогоднішній день ми возимо в транспорті, електротранспорті і автобусах обмежену кількість пасажирів. Сидячого пасажира. І за цим дуже контролює поліція. У випадку, якщо буде так, що в автобусі чи в трамваї буде людина, яка стоїть пасажир, звичайно, що тоді накладається штраф на водія 17 тисяч гривень. Ви бачите зараз план, факт, діаграма, яка ситуація була в нас в квітні, тоді, коли, ви пам'ятаєте, в нас коронавірус був, в нас був карантин, і відповідним чином впала сильно виручка. Планова виручка була 14 мільйонів 660, а факт 5 мільйонів 466. Практично в три рази впала виручка. І на сьогоднішній день також ми не досягаємо планового показника. Згідно фінансових планів. Причини збитковості ЛКП «Львівелектротранс». Перше, це є ковід, про який ми тільки що вже говорили. Це є відшкодування 70% коштів за пільгового пасажира. І необхідно ще дофінансувати 70 мільйонів гривень. Це є ріст заробітної плати. На 6 мільйонів гривень треба додатково виділити для «Львівелектротрансу». Ну і тариф також, який треба в перспективі переглядати. Ще одну річ, яку я хочу вам сказати, що ми з вами досягнемо, можливо, такої ситуації, що не треба буде дотувати Львівелектротранс і АТП, коли кожен пасажир або за кожного пільговика ті підприємства будуть отримувати кошти. Це є тоді, ми будемо мати розуміння, коли буде є квиток, коли буде чіткий облік пасажирів і коли в нас не буде пасажира, який заходить і не оплачує за проїзд. І, звичайно, за пільгові перевезення також треба оплачувати відповідні суми грошей з бюджету. Тому що, якщо ми говоримо про АТП, то АТП отримує 40% від потреби за перевезення пільгового пасажира. Ми говоримо про Львівелектротранс, отримує 70%, а решта треба дотувати. От і ці кошти, про які ми зараз говоримо. Наступне. Капекси. Львівелектротранс. Це є ремонт рухомого складу. Це обов'язково треба робити. Ми проводимо капітальний і середній ремонт рухомого складу для того, щоб транспорт не зупинявся, щоб він їздив і циклічність транспорту була витримана. Наступне. Це є ремонт аварійних ділянок колій. Також дуже важливо для того, щоб не було аварійних ситуацій. Це є ремонт контактної мережі. Це є капітальний ремонт тягової підстанції Настуса. Хочу вам сказати наступне про те, що та тягова підстанція будувалася, коли будувався трамвай на Сихів. І станом на сьогоднішній день вона може забезпечувати роботу і проїзд 18 трамваїв, але реально зараз їздить 28 трамваїв. Це є 8-й трамвай і 4-й трамвай. Тому її треба модернізувати, в обов'язковому порядку підсилювати, для того, щоб трамваї їздили і було безпечно. Наступне – це потреби для тролейбусного депо. Це є придбання відповідного обладнання для підняття безканавний та підйомник. Це піднімає тролейбуси і в тому числі тролейбуси-гармошки для того, щоб можна було їх ремонтувати. Всього для того, щоб Львівелектротранс міг якісно виконувати свою функцію, а саме надавати послуги щодо перевезень, необхідно 24 мільйони гривень. Ну і тут хочеться звернути увагу на те, що це насправді найкритичніші речі, які треба зробити, щоб підприємство працювала. Сьогодні ми вперлися вже в потужності тягової підстанції 14, точніше фідера від тягової підстанції 14 для того, щоб Сихівський трамвай рухався і ви бачите, як він розвивається динамічно і кількість зростає. Ми вже маємо закладати капітальні ремонти в більшому обсязі. Ну і це такі, знаєте, такі речі, безконавні підйомники, те, без чого дуже важко відремонтувати гармошки. Заміна аварійних ділянок контактної мережі – це на мільйон гривень, це такі найкритичніші речі. 24 мільйони – це фактично нічого не зробити для розвитку підприємств. Але те,
Це те, що ми сьогодні маємо в тих умовах того карантину, пандемії, зменшення податків і так далі. Це от ті критичні речі, які закладаються в бюджеті цього року для Львів-Автотрансу. І капекси – це капітальні capital expenses. З англійської мови є ще operational expenses, опекси називають. Ну і капекси – це capital expenses. Тобто витрати на капітальні речі, на капітальні ремонти, придбання і так далі. АТП-1. Що стосується АТП-1, це згідно фінансових планів необхідно 66 мільйонів гривень. Передбачено коштів в проєкті бюджеті 36 мільйонів гривень. Хочу сказати наступне, що станом на сьогоднішній день багато маршрутів є збиткових. Ми пустили в ОТГ 9 маршрутів. Це є 4 продовжили маршрути, 5 нових. Станом за місяць часу роботи транспорту, зокрема і АТП-1, збитки становлять 1 мільйон 300 тисяч гривень. Чому? Тому що перше – сидячий пасажир, і друге – станом на сьогоднішній день також є проблеми, тому що, якщо ми говоримо про облдержадміністрацію, вона не розірвала ще угоди з перевізниками, які би мали бути ці угоди розірвані, і їхати має тільки наші автобуси на території ОТГ. Ви бачите аналогічну ситуацію, як було по Львівавтотранспорту, що в квітні місяці був шалений спад доходів АТП-1, практично в 4 рази зменшилося, і ми бачимо також по діаграмі, що ми не досягаємо планових показників по дохідній частині, по оплаті коштів за проїзд пасажирів. Причини збитковості АТП – це є ковід, це є те, що я говорила, відшкодовується тільки 40% коштів, які необхідно для того, щоб повністю були покриті всі видатки на перевезення пільгових наших пасажирів. Крім того, ріст заробітної платні на 10% і збитковий тариф. Далі. АТП-1, капекси. Необхідно 5 мільйонів 500. Це і вулиця Вернадського. Ви знаєте, що там має бути також будівництво автобусного парку і необхідно під'єднати електромережі. Вже по даному питанню працювали ми з АТП-1. Зроблений проєкт. Єдине, необхідно виконати роботи. І ви знаєте, що є проєкт її про те, щоб збудувати там автобусний такий парк, але на превеликий жаль, минулого каденції депутатів за ухвалу цю не проголосували. Львівавтодор. По Автодору станом на сьогоднішній день планова ЄБІДА мінус 65 мільйонів. Реально для Автодору дають зараз в проєкті бюджету передбачено 35 мільйонів гривень. Це є кошти для впровадження е-квитка. Зараз вже працює 39 працівників, штатна чисельність є 163 працівника. Частина працівників зараз працює і реєструє документи для проїзду і отримання пільгових квитків нашим мешканцям. І крім того, працює для впровадження комп'ютерної системи. Також ці кошти передбачені для охорони і для маркетингу. Динаміка доходу Львівавтодор. Автодор отримує доходи за паркування, тобто за те, що люди оплачують за паркування автомобілів. Треба сказати про те, що 48 парковок є віддані Автодору, це є 1200 паркомісць. І також, якщо ми говоримо про дохідну частину Автодору, знову ж таки, спад пов'язаний з ковідом, пов'язаний з тим, що люди менше, власне, заїжджали автомобілями на парковки, менше користувалися автомобілями, і відповідним чином також є спад отримання дохідної частини за паркомісця і за те, що оплачують наші мешканці і водії. Хочу сказати наступне, що станом вже на зараз ми маємо 10 інспекторів, які будуть працювати спільно з Автодором, які будуть мати також програму АСКОП, і вони вже мають на своїх планшетах дану програму, і вони вже також розпочали
завершили свою роботу і активно працюють стосовно накладення штрафів на тих водіїв, які не оплачують за паркування. Тому ми надіємося, що дохідна частина автодору покращиться. Причини збитковості автодору – це є дохід лише від послуг паркування, це є збитки ковід, ми вже про це говорили, ну і також витрати на е-квиток, про який я також говорила. Львівавтодор, на що планується видатки? Це на капітальний ремонт та облаштування велосипедної та пішохідної доріжки від парку Івана Павла ІІ до вулиці Хоткевича. Це є зелена лінія, це є проект, який ми спільно проводимо з GIZ, і є вже проект. Єдине, що її треба, цей проект втілити в життя і облаштувати власне оцю пішохідну зону, зелену лінію так звану. Чому зелена лінія? Тому що в основному вона буде проходити через парк, біля парку, і люди собі можуть спацерувати і дихати свіжим повітрям. Також передбачені кошти 1 мільйон гривень на виготовлення ПКД. Наступне – це Львівсвітло. Якщо ми говоримо про доходи і видаткову частину Львівсвітла, то ми маємо планову ЄБІДу, згідно фінансових планів, мінус 3 мільйони 706 тисяч гривень. Ми закладаємо бюджет 3 мільйони. Наступне, якщо ми говоримо про дане підприємство, то дане підприємство має два напрямки. Перший напрямок – це є зовнішнє освітлення, і це є реконструкція зовнішнього освітлення, і забезпечення так, щоб наше місто якісно освітлювалося в отаку вечірню пору часу. Якщо ми говоримо про цей блок, то тут немає проблем, тут є плюс, є біда, є плюс, тобто немає збитковості. Якщо ми говоримо про операційну діяльність Львівсвітла, яка пов'язана з обслуговуванням ліфтів, то ми маємо тут мінусову ЄБІДу, мінус 324 тисячі гривень, але я хочу сказати про те, що якщо в 2019 році Львівсвітло мало на обслуговуванні 1067 ліфтів, то зараз вони мають 1094 ліфти на обслуговування, плюс 27 ліфтів. Вони працюють з ОСББ, вони працюють з управляючими компаніями комунальними і приватними для того, щоб взяти більше ліфтів на обслуговування, щоб зменшити оту мінусову ЄБІДу. Крім того, в Львівсвітла є диспетчерська, є також аварійна служба, яка працює круглодобово, і також вони виплачують заробітну платню чесно. Якщо говорити об'єктивно, то є конкуренція на ринку між 5 компаніями, які надають послуги щодо обслуговування ліфтів, і нашою комунальною компанією. Там є різні причини. І я вам нагадаю, 2013 рік, коли працювали тільки приватні компанії, і після того частина ліфтів зупинилася. А чому? Тому що приватні компанії не надавали якісні послуги. І хочу ще одну річ нагадати. Залізничний район. Коли в залізничному районі минулого року ми забрали 130 ліфтів, тому що які обслуговували компанія Астра, і дуже багато нарікань було мешканців на якість обслуговування ліфтів даною компанією. 130 ліфтів забрало Львівсвітло, зараз обслуговує, нарікань немає. Наступне – капекси. Це є реконструкція зовнішнього освітлення вулиці Величковського, це є борг, який необхідно погасити. Реконструкція освітлення місць і тротуарів. Тут є вулиця Гніздовського, це є сквер Віри, Надії і Любові, це є вулиця Калинова, вулиця Січинського до вулиці Врубеля і реконструкція зовнішнього освітлення вулиці Кульпарківської. Передбачено 2 мільйони гривень. Далі це є електрифікація промислових зон Львівської ОТГ, влаштування елементів доступності осіб з інвалідністю, це є підйомники, передбачено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Розподіл внесків, капекси, це що ми говорили для того, що підприємства належно функціонували. Ви бачите про те, що левова частка капексів передбачена для Львівводоканалу, на які статті видатків я вам розказала, і ви мали можливість бачити це. І також 38 мільйонів – це є теплоенерго. Ми говорили про реконструкцію підвальних котелень, про заміну інженерних мереж. Це є необхідне для того, щоб ми покращили операційну діяльність і покращили роботу підприємства.
Останній слайд. Я б хотіла вам також показати ситуацію, яка була минулого року, яка є цього року. Тобто практично і цього року, минулого року, і в 2020 році, 2019 році підприємства були збиткові і тому потребували дотацій. Цього року також аналогічно. Тому я б хотіла, щоб ви, коли розбиралися з роботою підприємств, їхньою фінансовою діяльністю, вникли в причини, чому треба дотувати підприємства ті гроші, бо я деколи чую, що підприємства гроші просто проїдають. Вони не проїдають. Якщо ми не будемо дотувати наші підприємства, отих 7 великих підприємств, вони просто зупиняться. Я відповідаю за життєдіяльність міста Львова. Це є мій блок, це є блок ЖКГ. І тому я вболіваю, я зацікавлена в тому, щоб наші підприємства працювали, давали якісні послуги, не зупинялися, а люди на тих підприємствах отримували гідну зарплату. Дякую, Ірина Михайлівна. Я думаю, після цієї презентації Ірини Михайлівни у вас буде більше якісне уявлення про те, на що розподіляються ті гроші, які, ну, скажімо, називаються поповнення судного капіталу. Я знаю, що є фінансисти, бухгалтера, і звісно, що поповнення судного капіталу – це не найкращий засіб підтримати підприємство, не найкращий шлях підтримати підприємство, набагато краще це робити якимись програмами, ухвалами і фінансувати це через загальний фонд. Але на сьогоднішній день, звісно, що навіть розробка програми потребує багато часу, підтверджень, перевірок, підтвердження розрахунків, а поповнення судного капіталу – це найпростіший спосіб підтримати підприємство. І сьогодні, коли гроші потрібні вчора, то це один з шляхів, яким можна рухатись. Це не забороняється законодавством, фактично це абсолютно легальний шлях підтримки підприємств, тому це робиться і у Львові. Не забувайте коментувати відео, чекаю ваші коментарі. Обов'язково ставте лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось відео, коментуйте, що саме не сподобалось. Загалом це таке оглядове, і для того, щоб вони дивилися презентацію 8,5 годин, я для вас вибираю такі найцікавіші речі, які, я впевнений, вам будуть корисні для загального розуміння ситуації в місті. Всім бажаю здоров'я, добра і гарного настрою. До побачення.